Kedves ünneplő közösség! Szeretettel köszöntjük köreinkben Balogh Zoltán urat, az Emberi Erőforrások Minisztériumának miniszterét Magyarországról. Ha megnézzük az épületet, akkor látjuk, hogy mennyire fontos a magyar államnak, hiszen a teljes építést. Якщо подивитися на цю будівлю, то дуже добре видно, наскільки важливим є для Угорщини цей навчальний заклад. Адже повністю цю будівлю було зведено за рахунок угорського державного бюджету. В Угорщині також розвиваються навчальні заклади, які знаходяться у володіннях церков. Тому що ми маємо таке бачення, що окрім науки та конкурентноспроможності, потрібно підтримувати і релігію, адже воно дає такий стержень, який допомагає розвиватися. Minden oktatási intézmény Kárpátalján. Ми підтримуємо кожен навчальний заклад на Закарпатті, де проводиться угорськомовне навчання, незалежно від того, що якого віросповідання воно належить, чи то реформаторська, чи то римокатолицька, чи греко-католицька. Ми підтримуємо і надбавку до зарплат вчителів, а також підтримуємо і забезпечуємо в деякій мірі харчування дітей. І ми думаємо, що це є важливим і для України, щоб тут, на Закарпатті, стабільно навчалися, стабільно розвивалися діти. Так думаємо, що це є і в інтересах української держави. Тим, ніж прийти працювати в міністерство, я працював 5 років проректором Українського католицького університету у Львові. І засновник нашого університету, владика Борис Гудзяк, говорив, що є найважливіші два слова. Ці слова «дякую» і перепрошую. Я хочу подякувати всім тим, хто створив оце чудо, як пан міністр сказав, місію нездійсненну. Я хочу подякувати всім тим, хто виховує наших дітей, прищеплює християнські цінності в такий складний час. І наперед тим, хто постійно буде підтримувати цей заклад. А перепрошую за те, що згідно чинного законодавства нинішнього, приватним закладам держава не може допомагати. Наша держава не може, інша допомагає, за що дякуємо.
Тут у цьому маленькому селі, у Виноградарському районі, існує Греко-католицький ліцей, там, де отримують навчання багато дітей. Це було побудовано і відремонтовано зусиллями Греко-католицької церкви і також за допомогою угорського уряду. Дуже приклад те, що наша держава поки що не підтримує заклади, які були засновані церквами, хоча вони також роблять дуже багато для виховання наступного покоління і саме у дусі християнських цінностей. Зараз заступнику міністра було сказано про те, і ми знаємо, що перед парламентом зараз знаходиться новий закон про освіту, який надасть можливість державі фінансувати заклади, які засновані, освітні заклади, які засновані церквами, адже це європейська практика і надзвичайно важлива для наступного покоління. Дуже радий, що в цей нелегкий час можемо радіти тому, що діти, які навчаються в самому закладі, будуть навчатися на багато кращих умовах. Я думаю, що за допомогою угорської держави, я думаю, за допомогою європейських фондів ще буде багато таких у нас речей. Ми щороку з районного бюджету допомагаємо по мірі бюджетних надходжень, допомагаємо і Караченському ліцею через програму, через районну програму, безумовно, районною програмою всі питання не вирішиш. Але деяка допомога іде з районного бюджету. На жаль, законодавство фінансувати забороняє з державного бюджету чи якихось інших джерел. Тому даний заклад відкритий за допомогою угорських друзів. Приємним є те, що саме в нас, в Виноградівському районі, є багато ліцеїв, є багато греко-католицьких ліцеїв, але сьогодні маємо можливість ознайомитися із спортзалом, із басейном, із допоміжними приміщеннями, системою вентиляції, навіть з обігрівом сонячними батареями. Сучасний спортивний зал, ну, на який потрібно нам рівнятися, і дай Бог, щоб у нас такі спортзали були чим побільше в районі, а по можливості при кожній школі. Це як мета. Жителі Карачина можуть порадіти також оновленій дорозі, я так розумію. Так, безумовно, коли ми переглянули, відвідали заклад на завершальному етапі будівництва, ну, звичайно, кидалося в очі те, що дорога майже має непроїзний стан до Карачина, і ми спільно з районною радою, разом з службою автомобільних доріг прийняли таке рішення, що скільки б це не вартувало, але поточний ремонт цієї дороги зробимо. І близько 500 тисяч гривень ми потратили на приведення в належний стан, проїзний належний стан у дороги Нове село Карачин. І зараз уже спокійно можна проїхати.